Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні Галичина. Його присвячуємо військовій медицині. Гостями студії сьогодні є Марина Шоколюк, начальник поліклініки 1121 з денним стаціонаром, підполковник медичної служби, також пан Василь Федак, начальник медичної служби, бригади тактичної авіації і підполковник медичної служби. Тож доброго вечора вам. Доброго вечора. А глядачам нагадаємо, що ви теж можете долучатися до нашої розмови за номером 55 60 19, висловлювати свої думки і задавати запитання сьогоднішнім гостям. Ну, давайте розпочнемо з того, власне, специфіка військової медицини, так, зокрема, в нинішній час. Багато зараз говоримо про медичну, військову медицину саме під час ситуації на сході країни, так? В контексті цьому, будь ласка, трошки детальніше, якщо можна, розпочнемо з вас, пані Марині. Ну, що я хочу сказати на рахунок військової медицини, це є своєрідна ланка в Міністерстві оборони, яка забезпечує боєздатність Збройних сил України. І основними завданнями військової медицини є відновлення військовослужбовців після захворювань, після отриманих травм, як на службі, так і під час бойових дій. І основним питанням є повернення, як можна швидше, повернення здорових військовослужбовців в частини до виконання своїх обов'язків військових. І ще що слід сказати, що військова медицина, вона в основному обслуговують військовослужбовців та ветеранів військової служби. У нас є інші, можуть обслуговуватися і періодично інші категорії громадян України, але вже на інших заставах. Так що це служба, яка повинна забезпечити боєздатність Збройних сил Міністерства оборони. Пане Василю, на сьогоднішній день, наскільки зараз є багато в Івано-Франківську людей, яким потрібна власне допомога військової медицини, так? І в контексті конфлікту на сході країни, знаємо, що всі багато хто повертається і повинні отримувати допомогу вже на місцях, зокрема на Прикарпатті, Івано-Франківську, в тому числі, мабуть, і в військовому госпіталі, так? Трошки детальніше, якщо можна, про це. Ще раз добрий вечір. Звичайно, це, я думаю, що на це питання більше може відповісти Марина Михайлівна, тому що в мене специфіка зовсім друга. Я думаю, що Марина Михайлівна, вона більш компетентна в цьому плані. Ну, справа в чому, що ми забезпечуємо медичну допомогу військовослужбовцям, як мова йде про військовослужбовця Івано-Франківського гарнізону. Ми є єдиний медичний заклад Міністерства оборони, який розташовується на території Івано-Франківської області. І тому військовослужбовці, які служать на території гарнізону області, також ті, які прибувають у відпустку, служать в інших місцях, прибувають у відпустку на території Івано-Франківської області, вони мають право отримувати медичну допомогу в нашій поліклініці. Так само, як і військовослужбовці частини, які базуються. Які базуються. І наразі в нас порядка 1500 військовослужбовців, які служать на території нашого гарнізону. Це я вже навіть не враховую 10-ту бригаду, яка тепер збільшила кількість військовослужбовців. І ну, так, в основному це є 1500 і порядка до 10000 ветеранів військової служби, які мають право у нас обслуговуватись. Тому ми багато надаємо допомоги військовослужбовцям, відпускникам, які прибувають з зони ведення бойових дій, відпустку, звертаються для підтримання здоров'я, для покращення як фізичного, так і морально-психологічного стану до нас. Тому ми маємо право надавати таким військовослужбовцям допомогу. І це є немаловажна ділянка роботи серед в Міністерстві оборони і для наших військовослужбовців. Щодо тактичної авіації, пане Василю, які послуги потрібні надавати саме ваша служба, так, і кому саме, чи якому саме надавати на Прикарпатті? Ну, специфіка, бачите, роботи авіації зовсім трошки відрізняється. Ну, тому медичне забезпечення наземного складу здійснюється от на базі 1121 поліклініки, а також у військових лікувальних закладах – це Львів, Чернівці. А льотний склад – це є, так сказати, як я їх називаю, боголюди, вони ближче до
туди до Бога. Вони окремо обстежуються в лікувальних закладах, чисто які профілюються на обстеженні льотного складу. Це місто Вінниця, військово-медичний клінічний центр центрального регіону, а також Києва. Це люди, які там проходять щорічні обстеження, або стаціонарно, або амбулаторно. Відповідно, отримують право на допуск до польотів за станом здоров'я. Ну, а наземний склад, відповідно, так. Да. Ну, і відповідно, за цими людьми у нас проводиться досить таке серйозний нагляд, як медичному, так нагляд за станом здоров'я, а також нагляд за здійсненням їхньої роботи, це польотів. Ну, я говорю, це дуже такий специфічний нагляд, тому що це люди, які потребують постійно підтримувати в себе в фізичній формі, які виконують досить серйозну роботу, досить серйозні навантаження. І як зараз до нас приїхали молоді люди, які будуть виконувати польоти. Це люди, курсанти, після закінчення 5-го курсу, вони на 5-му курсі зараз. Приїхали 8 хлопців, будемо з ними, от приїхали, розбираємося і будемо з ними працювати. Це досить таки серйозно, тому що хлопці перший раз сідають в реактивні літаки, ну, літати на надзвукової швидкості людей. І через певний час вони повинні самостійно вилетіти. І маємо ми хлопців, які приїхали минулого року, позаминулого року, які самостійно виконують вже всі речі, польоти серйозні виконують, і ці бої готові. Але це потребує щоденного нагляду, щоденного, так сказати, спілкування з ними, щоденного, ну, так сказати, бесід з ними, нагляду за ними. І треба входити, знати цю людину. Треба, щоб вона тебе знала, щоб вона тобі довіряла, ця людина. І тоді можна про щось говорити, тільки щоб довіряли друг другу. Ну і специфіка, я говорю, наша зовсім друга, Марина Михайловна. Нам наземний склад повністю обслуговується тут, а льотчики там. Ну і відповідно, медичне забезпечення, яке ми здійснюємо на аеродромі, це теж свого роду досить серйозне питання, тому що практично кожен день санітарний автомобіль виїжджає з відповідними медиками, фахівцями, які повинні в будь-який час, в будь-який день надати медичну допомогу. Не дай Бог, що станеться, там таке діло. І таких ситуацій достатньо, зокрема, в нашій області? Ну, як вам сказати, дай Бог, що їх не було, звісно, але кілька років назад була досить серйозна ситуація, коли Елка сідала без шасі на траву. Ну, ну, слава Богу, все обходиться. Минулого року да, була ситуація. Ну, така теж неприємна. Да. Загроза батьків, стану здоров'я військовослужбовців. Що службовцям, мирним жителям не було загрози. Да, мирним не було, було тим, хто там. Але я говорю, краще, щоб того не було, але що таке, що техніка є техніка. Ну, але ми завжди готові. У нас своє обладнання, у нас своє це, всі, так сказати, все те, що керівні документи від нас вимагають, ми все те маємо. Звичайно, хотілося б мати більш таке сучасне обладнання, яке необхідно, аеромобіль якийсь, але ми звичайний УАЗик, який відповідно обладнаний тим необхідним всім, що від нас вимагають. Ну, ну і відповідно ми проходимо тренування в цьому плані, щоб надати допомогу. А так буває всяко. Давайте повернемося до поліклініки з денним стаціонаром. Ви говорили, наводили статистику, так, скільки можуть обслуговуватися, так би мовити, пацієнтів. Так, за минулий рік можете назвати от хоча б приблизну цифру, скільки звернулося за допомогою? І
Ну, за амбулаторною допомогою, як в поліклінічний заклад, звернулося порядка поверх 20 тисяч було звернень. На амбул... за рік? Так, за рік за амбулаторною допомогою. І на відділенні з денним стаціонаром нас проліковано поверх 1200 пацієнтів, причому з яких було в районі 1983, це були військовослужбовці, і з них 439 чоловік – це учасники бойових дій, які або продовжують службу в наших частинах зараз, або повернулися у відпустку і звернулися для покращення здоров'я за час відпустки. Так що це складає порядка 45% від тих військовослужбовців, які лікуються у нас. Статистика ця збільшується, так як в 2016 році це було порядка 34%, але так як більше військовослужбовців зараз з тих частин, які тут знаходяться, залучаються до участі в бойових діях, і у нас збільшується кількість, збільшується відсоток обслуговування учасників бойових дій. Також до нас звертаються, які це ті, хто не війшли в це число, звертаються військовослужбовці, які вже є демобілізовані. Вони закінчили службу в Збройних силах, але, наприклад, вони могли під час служби в АТО отримати поранення, травми, захворювання. І вони звертаються для нас з проханням, і ми їм, звичайно, в цьому допомагаємо, для оформлення документів на медико-соціальні експертні комісії. Хоч ці учасники АТО, якщо вони є демобілізовані, вони вже не обслуговуються в закладах Міністерства оборони, вони відслужили, вони повернулися в мирне життя, вони просто є громадяни України, які обслуговуються в поліклініках по місцю проживання. Але є специфіка в оформленні документів для отримання там, чи відсотка втрати працездатності, чи група інвалідності, яка пов'язана саме з участю в бойових діях. Тому такі категорії пацієнтів ми не відмовляємо, ми всіх приймаємо, і офіційно цієї цифри немає. Ну, там було порядка минулого року, порядка 100 чоловік з нашої області, які звернулися, які ми допомагали оформляти документи для медико-соціальної експертної комісії. Так що, якщо хтось бачить, є якісь проблеми, питання з цього приводу, то завжди можна звернутися в поліклініку, ми нікому не відмовляємо. Ні одна людина не пішла з негативною відповіддю з нашої поліклініки в діях при наявності поранень, пошкоджень, травм, захворювань, які пов'язані з АТО. Які найбільш, з якими проблемами на сьогодні звертаються хворі, вже так будемо говорити, так? Ну, це в основному наслідки поранень. Дуже багато є наслідки мінно-вибухових травм. Є наслідки поранень осколочних. Ось такі. Є також захворювання. Це вже після демобілізації. Після демобілізації. Звертаються вже як з наслідками. Ну, під час служби, то вони, звичайно, лікувалися і в нас, і продовжували лікування, реабілітаційне лікування, надавались відпустки, кому положено по стану здоров'я, по, як наслідок травми чи захворювання. Психологічні. Але, так, психологічні. Ну, на жаль, у нас просто в штаті є тільки психіатр-лікар. Іноді хлопці, ці бійці потребують більше психологічної, а не психіатричної допомоги. От є такий трошки нюанс, тому ми розшукуємо психологів в місті, в області, які би могли цим бійцям допомогти. Тому що, кажу, це психіатри, у нас є психіатр, а це не дуже хочеться їх на психіатричну допомогу. Психологічна – це все ж таки в таких випадках набагато дієвіша є допомога. Так що, ну, можу сказати, якщо є психологи, які готові безкоштовно допомагати, ми будемо раді співпрацювати, тому що іноді ми самі розшукуємо для таких військовослужбовців психологів, які б могли з ними попрацювати. Давайте перейдемо до приміщення самого, де знаходиться, власне, поліклініка, так? Приміщення є пам'яткою архітектури місцевого значення. Розкажіть трошки про це детальніше і в якому зараз стані, в якому стані, от, що потребуєте на сьогоднішній день? Ну, на сьогоднішній день ми зверталися вже обласна рада, міська рада, ну, поки що в цих питаннях нас не підтримують, це ремонт і саме ремонт фасаду приміщення. Тобто приміщення старе вже є, так? Приміщення старе, 1845 року побудова, там була колись якась вчительська гімназія, коли вона будувалася. Приміщення старе, звичайно, внутрішні обробки приміщення, внутрішні ремонти ми стараємося підтримувати.
підтримувати всіма можливими варіантами, своїми силами. Так що в нас немає таких аж проблем про внутрішні будівлі. Але будівля стара, вона тріскає. І тому просимо, міська рада поки що не... Ну, хоча це є пам'ятка архітектури і є відносно до обличчя міста. В самому центрі міста. В центрі міста, обличчя міста. І ну, поки що ми не знайшли розуміння. Так, будівля відноситься до власності Міністерства оборони. Тут є питання по фінансуванню трошки, тому що недоцільно використовувати, можливо, міські кошти, як нам говорять. Але Міністерство оборони зараз основні сили кидає на ті частини, які потребують там, де є військовослужбовці. Це, я не думаю, що це така трата коштів Міністерства оборони для ремонту приміщень таких, як ми. Тобто наразі йде мова про фасад, ви говорите, ну, чи потрібні ж інші роботи, середні, внутрішні? Внутрішні роботи ми стараємося підтримувати своїми силами. Недавно зробили ремонт першого, другого поверхів. Це ми вже своїми силами. А от фасад приміщення, це ми би були дуже раді, щоб нам допомогли. От зараз у нас є один, як не знаю, як це вважати, волонтерська діяльність. Ну, самостійно людина висловила бажання нам відновити двері. Благодійний будинок. Да, відновити двері самостійно. Так працює, там півроку це затягується, але хоче людина повернути наші вхідні двері до автентичного вигляду, так як вони також відносяться до як пам'ятка і повністю без жодної копійки з нашої сторони. І ми тільки раді, що нам хочуть допомогти, знаходяться люди, які самостійно за свої кошти згідні допомогти. А от міська рада поки що не хотіла. Каже, що не це хотіла не... бути благодійником. Так, та, що це не відноситься до будівель міста. Хоча, як подивитися, що фасад – це все ж таки обличчя. Тут багато до палацу Потоцьких, багато ходить делегації різні. І ясно, що ми стараємося підтримувати, як можемо. Ну, не завжди йдуть сили на то. Скільки здатна поліклініка прийняти пацієнтів? Ну, до 20 до 30 тисяч в рік ми можемо прийняти. До 16-го року включно, і ми і надавали платні послуги цивільному населенню. І багато хто знають ще з давніх років, що військові медики, військові лікарі – це є фахівці, причому високого рівня фахівці. Звертаються до нас багато. Дійсно, у нас є лікарі, які, до яких звертаються навіть з інших областей. На сьогоднішній день тимчасово ми не надаємо платні послуги, хоча я надіюсь, що до кінця року ми відновимо таку роботу. Але завжди наші фахівці є хорошого рівня, як завжди були військові лікарі. Скажіть, в області хто ще може надавати ідентичні послуги саме військової поліклініки, так і в Івано-Франківську? Ну, в Івано-Франківській так. області ми є одна організація, медична структура Міністерства оборони. Ага. Так, це ми є єдине. Тут є проблеми. Найближчі заклади ще такі, як, ну, не такі, як ми, більшого рівня. Це є Чернівці військовий госпіталь і військово-медичний клінічний центр Західного регіону місто Львів. Тобто, фактично, на кожну область передбачено по одному такому закладу? Так. Щодо військового лікарні, шпиталі, не пам'ятаю, як вже можна назвати, у Коломиї, який створений вже нещодавно, так? Ну, це є шпиталь, який створений, він не відноситься до структури Міністерства оборони. Наскільки я знаю, це є лікувальний заклад на місцевому бюджеті, утримання місцевого бюджету. І вони обслуговують ветеранів військової служби, учасників бойових дій. Але це не є заклад Міністерства оборони. Там, ну, як реабілітаційний, я не можу сказати їхні можливості, спроможності, об'єми надання допомоги. Ну, їздять наші військовослужбовці, ну, але так, як є військовослужбовець, то згідно статуту він повинен обслуговуватися в закладах охорони здоров'я Міністерства оборони. Безкоштовно? Безкоштовно. І на сьогодні насправді є така ситуація, є можливість обслуговувати безкоштовного. Ну, практично, ветерані АТО, які приїжджають зі сходу. Ні, ветерани АТО тільки ті, які є на сьогоднішній день військовослужбовці. У нас обслуговуються. Після демобілізації? Після демобілізації, якщо вони не мають вислуги 25 років, то вони, на жаль, повертаються, ну, так, на сьогоднішній день таке законодавство, що вони просто повертаються в цивільне життя.
Незважаючи на будь-які травми, отримані на... Ні, ну, з травмами ми допомагаємо оформити МСЕК. Далі, подальше лікування, це йдуть заклади. Хоча санаторно-курортно, таким, ті, хто мають інвалідність по захворювань чи по травмах, Міністерство оборони забезпечує путівками санаторно-курортними. Санаторно-курортне забезпечення йде як Міністерство оборони. Санаторії є ще... Кілька в нас є таких військових санаторіїв, куди через обласний військовий комісаріат, через соціально-економічний відділ отримують путівки і мають можливість оздоровитися, пройти реабілітацію в закладах Міністерства оборони. Пане Василю, ви хотіли додати дещо? Ну, я хотів додати, що ми профільно отримуємо путівки окремо, ну, як своя, так сказати, частина і організація. Ну, є проблема в тому плані, що от поліклініка, вона тільки може надати в плані малу хірургію зробити. А бувають випадки досить серйозні, коли потрібно екстрено зробити чи ургентно зробити оперативне лікування там. Ну і в цьому інколи бувають такі трошки неприємні випадки, коли починають відказувати в прийомі цивільні заклади Міністерства охорони здоров'я. Ну, дивіться на того солдатика, який приїхав з Кіровоградської області, або з Миколаївської області, або з Донецької області, і тут починаються проблеми. То треба йти до головного лікаря брати дозвіл, то це, ну, я думаю, що це питання якось треба більш-менш на якихось засіданнях, нарадах узаконити якимось чином. Тобто немає чіткої межі? Немає чіткої межі. Де той чи інший військовослужбовець може обслуговуватися обов'язково, якщо, а де не обов'язково? Якщо, наприклад, приїжджаємо в відділення на МАЗЕП і приймальне відділення, там ще якось більш то обласна лікарня в цьому плані, вона досить негативно відноситься до цього плану, до надання допомоги. Навіть був випадок, коли мені прооперували солдата, апендектомію зробили, і на другий день мене заставили забрати його. Ну, це казус, я не розумію цього просто. Так не може бути. Це солдат строкової служби. Забрати з іншого медичного закладу? Ні, забрати з обласної лікарні і лікуйте собі, де хочете. А мені його треба вести. У нас лікувальні заклади, які можуть надати кваліфіковану допомогу, знаходяться у Львові в Чернівцях. Це 150 кілометрів. Це можна, звичайно, брати свою машину або обладнану машину вести. Але це час іде, це є це мова на години, на хвилини йде все. Випадки, коли потрібно термінової медичної допомоги. Тому що надалі ми стараємося зв'язуватися з центрами, які приїжджають, забирають нашого військовослужбовця. Так, але бувають питання, коли екстрена медична допомога необхідна. І ми не маємо можливості того запасу більше, ніж двох. Є стани, коли медична допомога має надатися до 2 годин. Навіть до години. Звичайно. Ми такої можливості не маємо, і відтранспортувати за цей час ми не маємо можливості в район Львів-Чернівці. Медичні, ну, стараємося втрясати ці питання, але воно так не має бути. Воно не має бути через просьби, клопотання, да. Через... Це питання узаконити, якимось чином треба. Саме екстрена невідкладна медична допомога. Планові допомоги, в нас нема питань таких. Ми ці питання всі вирішуємо, а от екстрена медична допомога, то є трошки... Ну, а це є досить серйозне питання. Це стосується життя людини. Абсолютно правильно. Так. Якщо там планове йде лікування терапевтичного характеру, неврологічного характеру, це куди не йшло? Це все там. Ну, і ще є одна проблема. Надання стоматологічної допомоги військовослужбовцям. Я розумію, в нас є по штату стоматолог, Марина Михайловна є по штату стоматолог, але ці стоматологи, вони практично не забезпечені ні апаратурою відповідною. Ну, ми маємо Хірану, яка 82-го року випуску. Вона працює, вона в робочому стані, вона нормальна, але вже наскільки зараз є обладнання серйозніше, можна якось тут поправити. І, по крайній мірі, закупки матеріалів для стоматологічної допомоги, для пломбування, там, для протезування, то вже про це мови не може бути. Практично немає. Немає того. Ні постачання ніякого немає. Ну, ми виходимо якось своїми силами, то... Тому що не під солдатика не відправиш, скажи, йди купи там той матеріал пломбіровочний, ми тобі все зробимо, а ти йди купляй. Такого не може бути. Ми не маємо права цього робити. Тому і кажуть, що військові медики вони більш гуманні, як ото зараз нам, ну, просто інколи в цьому плані.
Ну, будемо говорити відверто, і Міністерство оборони не до кінця може забезпечити те, що воно повинно забезпечити, так? Звичайно, не доробляється в цьому плані. Ну, зараз 80% коштів і забезпечення стараються йти на частини, які знаходяться в зоні АТО. Да. Ми з цим згоджуємося, ми це підтримуємо, що дійсно там треба, ми не вимагаємо вже деколи чогось більшого, тому що ми розуміємо, що є потреба більша там. Ну, так, але знову ж таки, реабілітація, продовження лікування після повернення, будемо говорити, додому теж займає, і про це неодноразово говориться, і з екранів телевізорів великими державними мужами, так? Да. А на місці бачимо, що ситуація не зовсім відповідає. Кошти, засоби, сили, це все йде, вже стараємося, як можемо допомогти такій категорії пацієнтів. Ну, мабуть, в Дніпру, де знаходиться госпіталь військовий, так? Ну, там, 46-15. Вони... Сьогодні буквально з ними розмовляв, з Дніпропетровським госпіталем. Там у нас трошки були неприємна ситуація. Я сьогодні розмовляв з тим госпіталем. Ну, госпіталь працює повноцінно, вони в цьому плані нормально. Надали допомогу, все залишили, стаціонарне лікування, все. І ми з ними спілкуємося досить таки. Там якось трошки більш налагоджено це все. Ну, тому що наша, ну, може, знаєте, там... Ми ж працюємо на двох аеродромах зараз, і там велика група наших в Дніпрі є, військовослужбовців. Ну, тому вони замикаються якраз на А4615, сьогодні знову навіть номер цей. Госпіталь. Yeah. Ну, єдине, що я хочу сказати, так ще кілька слів, що обласна рада має таку комплексну програму здоров'я населення Прикарпаття 2013-2020 рік. І минулого року обласною радою було проголосовано внести зміни в цю програму і виділити кошти на матеріально-технічне забезпечення нашої поліклініки. Це хоч нас нарешті за скільки років побачили, що ми тут є. І ось, наскільки я вже чула, минулого тижня бюджетною комісією прийнято все ж таки ці кошти виділити, то хочу сказати дякую обласній раді, що хоч так нас побачили, поряд ми знаходимось і чекаємо на 250 тисяч з обласного бюджету на матеріально-технічне забезпечення поліклініки. Там, де мова ще наступні два роки про такі ж самі суми. Ну, наразі чекаємо цьогорічний транш коштів. Так що хоч побачили трошки місцеві влади нас, хоч з цієї сторони медичне забезпечення, якщо не ремонт будівлі. Залишається вам подякувати, побажати успіху. Сподіваємося, що ситуація буде покращуватися і не тільки в тих областях, які наближені до східних областей нашої країни. Глядачам нагадаю, що Марина Шоколюк і Василь Федак були гостями студії обласного телебачення «Галичина». Побачимося з вами наступного разу. До побачення. Хай щастить.